Кремль перманентно змінює демографічний стан в Криму. І зараз, наскільки я читала, мільйон росіян там завезли. Так, так, експерти говорять про мільйон. Що з цим робити? Про яку ідентичність вже йдеться? Росія переслідує одну ціль: це повністю перетворити Крим в таку військову фортецю, і для неї ця територія потрібна для того, щоб Використовувати її як інструмент для шантажування, для ставлення своїх вимог іншим країнам. Крим це інструмент, Крим це військова фортеця. Але якщо ви робите, де створюєте на якійсь чужій землі військову фортецю, ви не можете погодитися на те, що там будуть жити люди, які не приймають вас. І тому Росія зараз все робить для того, щоб вичевити кримських татар, етнічних українців, ті, які нелояльні до окупантів, бо там буде крепость військова, там буде фортеця. Це перше. По-друге, Якби росіяни зараз би знаєте, не вели себе так, не поводили себе дуже нахабно і ну дуже гідко, говорячи про те, що питання Криму вирішено раз і не завжди, що вони ніколи не допустять ні на якому майданчику говорити про Крим, але десь середині, десь дуже глибоко, вони розуміються про те, що настануть такі часи, і треба буде уходити. Але ж вони сьогодні закладають ці чинники для того, щоб пішовши, залишитися в Криму. І оце тут виступає оцей чинник демографічний. Вони зараз заселяють Крим своїми людьми, щоб залишитися в Криму майже тоді, коли буде відновлений державний суверенітет України над Кримським півостровом. І коли ми про це говоримо, я завжди е, йду трошки далі і говорю про те, про що багато, ну, не всі, скажімо, полюбляють говорити. Ми всі, ті, які будують незалежну Україну, ми говоримо про абсолют прав людини. І це вірно, бо не може бути жодної справедливої вибудованої держави, де права людини якоїсь групи чи значної групи будуть обмежені. Але і в цій частині ми я часто я згадую те, що коли ми поверталися на свою землю, одним із таких аргументів, завдяки якому. Радянська влада, а потім вже місцева кримська, коли вже Україна була незалежною, вона просто протипоставляла людей проти нас. Цим аргументом було те, що зараз повернуться кримські татари, і вони вас виженуть зі своїх домів, чи зі своїх земель, бо ви їх зайняли після того, як ви переїхали до Криму. От за всі роки нашого повернення не було жодного випадку, щоб хтось з кримських татар, хоча було дуже знаєте, іноді просто кор... Та ха так, так хотілося. Ну, щоб ви просто е, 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 зрозуміли мене, ми з братами викупили перший поверх того будинку, де народилася моя мама, щоб мамі сказати це твій дім, він до тебе повернувся. Це буквально дві кімнати, це гірське село. Але нам стільки довелося потратити зусиль, щоб переконати цих людей, продати нам. Дві кімнати нашого будинку двоповерхового, де народилася моя мама. Жодного не було випадку в Криму, щоб хто сказав: виходь, пожили і досить. Це наш дім. Хоча моральне право таке є. Але ми всі розуміли про те, що ці люди е, дістали ці доми е, від влади, яка нас е, незаконно репресувала, що злочинцям тут є влада і таке інше. І тепер уявіть собі, що проходить якийсь час, п'ять років, три роки, я не знаю скільки, і ми всі знову в Криму. А там 500, 600 чи мільйон чужих людей. Наразі. Зараз, може бути... яких зараз поселяють. Так, да, може бути і більше. Так, і Росія вже буде кричати на всіх майданчиках, що обмежують права людини. А ці люди не можуть залишатися на території України, бо вони в'їхали на територію України незаконно. За нашими законами у нас є законодавство України, де говориться про те, що кожен іноземець або людина без громадянства, яка в'їхала, знаходиться на території України і в'їхала незаконно. Вона має бути видворена, вона має бути депортована. Угу. І ми про це маємо говорити зараз. Ми маємо про це е, говорити саме на міжнародних майданчиках для того, щоб ніхто не намагався е, тоді, знаєте, купитися на. Ті російські аргументи, які зараз вони закладають. Москва, з точки зору, загарблення чужих земель. Москва з точки зору знаєте, створення е, таких е, ну, минних полей на десятиліття наперед, вона дуже має. Потужний досвід, і вона зараз це закладає. Але для того щоб цього не було, ми маємо сказати, що всі люди, які поселилися на окупованих Російською Федерацією е, територіях України, вони незаконно поселилися, і вони мають бути зобов'язані покинути нашу землю. Чи обговорювалося це питання на кримській платформі? Чи ще Дочасно ми про, про це, це. говорять, ми говорили це, але це було не на саміті встановчому, де лідери говорили. Хоча мені здається, пан Мустафа Джемілів, наш лідер, про це говорив одним реченням. Ми говорили це на панельних дискусіях. Зокрема, про це я говорив в своєму виступі. Бо це така серйозна да. пастка. Це, це, це дуже це серйозна питання. пастка, бо тут е, закладаються, знаєте, провокацію на ну, нібито права людини. Угу. Тобто заздалегідь здійснюють Злочин, а потім злочинців будуть прикривати нібито правами людини. Це все одно ну я не хочу проводити прямі паралелі, але все одно, що якщо би це на Нюрнбергському процесі, хтось говорив би про права людини щодо фашистських злочинців, яких там судили.